Країни НАТО збільшують допомогу Україні. Додаткові кошти надійшли у трастові фонди, і тепер майже всі вони профінансовані на 100%. А деякі навіть більше, повідомили у представництві України про альянсі. Зокрема, 140 тисяч євро надала Норвегія для програми професійного розвитку НАТО. Чехія профінансувала фонд логістики. Німеччина додала грошей на програми реабілітації українських військових. Крім того, країни альянсу відправлять кораблі у Чорне море через напружену ситуацію. Корабль, який називається «Еко», це розвідувальний корабль Збройних сил Британії, він сьогодні зайшов в Чорне море. Це один із тих заходів, які ми домовлялися, які нам обіцяли зробити, і вони вже виконані. Я вам скажу більше, ми планували, що цей корабль зайде в січні. Британська сторона зробила так, що рішенням уряду він максимально прискорився і зайшов сьогодні.